Зараз ну, чесно кажучи, почати з вами як з експертом міжнародником, хочу хоча б коротко з ситуації у Криму. Власне, так сьогодні вже оголошений зночі оголошений надзвичайний стан у зв'язку з тим, що припинено енергопостачання електропостачання до Криму. Як ви оцінюєте таку ситуацію, і якою ви бачите відповідь з тої сторони? Ну я думаю, що На сегодняшний день, пока Россия не принимает принципов такого взаимного давления на Украину посредством там, отключения газа или отключения, ограничения поставок энергоносителей, которые Россия осуществляет в, в Украину, дело в том, что здесь нужно четко понимать один важный момент. Вот этот подрыв, который происходит, электропередач, опор, электронапор, он осуществляется не Украиной как государством. Это проводят определенные политические партии, политические силы. Если по Порошенко хотел отключить Крым от электроэнергии, а он это может сделать одним только звонком, он бы давно это сделал. Но он решение это не принимает. Следовательно, есть какие-то договоренности, можно так предположить, с Россией о том, чтобы никто Крым не трогал. А вся ситуация, которая происходит по взрывам, я думаю, они еще будут происходить не раз, какие-то вот эти провокации со стороны отдельных политических групп или активистов, они будут, я думаю, больше таким сигналом и России, и международному сообществу, Кримської проблеми, поскольку последний год о Кримі, хто не думає, більше думають оминські соглашания Донбассе. следовательно, здесь не нужно сильно драматизувати. Но якщо будет ситуація у если якщо будуть опори одна чиниться, другая взрываться або повторно взрываться, то я не исключаю, що Россия що Росія може свої средства давлення на Україну вчора. Ну, Мовство можна... Фаджамілів заявив принаймні, що кримські татари не мають відношення до підриву електроопори, вони лише не захотіли пускати туди ремонт. Ні, бригади, чесно кажучи, ну дивна така заява. Підриву ми не маємо відношення, а ремонтників не підпускатимемо? Ну тому що не хочемо, щоб Крим був забезпечений електрикою. Ну тобто, до речі, Рифату Чубарову, нібито президент України Петро Порошенко пообіцяв, все ж таки на офіційному рівні припинити торгівлю з Кримом. Це означатиме в майбутньому найближчому, що вже офіційно буде припинено електропостачання, і все ж таки якою чекати в такому разі. Я думаю, что не торговля с Крымом, не поставка электроники туда не прекратится. Это мое личное мнение. Заявление Чубарова Джимеля мы все знаем. Мы видели драку, которая происходила между правоохранительными органами и отдельными активистами. То есть власть показала, что если будут продолжаться такие акции, будут использованы соответствующие силы для восстановления вот этих вот опор. Кроме того, я хочу напомнить, здесь юридический аспект очень важный. Никто не установил лиц, кто совершил данное, данное действие. И даже как тирак, в принципе, можно квалифицировать, поскольку Звісно. это ну, нарушение действующего законодательства Украины. То, что там в ущерб идет, кому-то на России или Крым, другой вопрос. Но это на территории Украины завершены действие. Но проходило никак не устанавливали виновность. Следовательно, у меня нет информации, я не могу прямо кого-то обвинить. или ваши прогнозы такие, не відбудеться так, Крим? Исключено, поскольку это договоренность это предмет каких-то очевидно секретных договоренностей, о которых мы не знаем. И все действия президента Украины, руководства. Общестрани говорять том, що ніхто Крим не трогать не буде, оскільки Росія може в ответ, як ви сказали, масу других варіантів использовать. спорти слідувати на Просто ніхто не вспоминает. А якщо не брати там до уваги шантаж і такі там кроки у відповідь, а говорити про інше саме про євроінтеграцію, ну от така постановка питання припинення торгівлі з Кримом, торгівельна блокада, енергетична блокада, тощо тощо це по європейську. Ну, подход здесь трудно оценивать. Вы знаете, что ситуация с Крымом неоднозначна. Прецедентов таких не было в истории Европы после 1945 года, чтобы одно государство присоединяло себе другое государство, при этом международное сообщество это не признавало данное действие. Поэтому европейский и неевропейский подход здесь, я думаю, не совсем целесообразно анализировать это с этой точки зрения. Здесь нужно понимать, о чем договаривались и в конце концов... Які соглашення були між Путіним достигнути Європейським Союзом і Україною, яку ми не знаємо по поводу Крыма і Донбасу, в тому числі. А який бік зараз, ну як ви вважаєте? Я думаю, що вже невдовзі ми побачимо реакцію Європейської спільноти, який бік займе Європа в цьому конфлікті? Приділена нейтральна, як вона і займала з самого початку. Основной тон? Висловити занепокоєння. Основной тон задають США. Європейський союз, якщо би не давлення США на європейський союз, вообще бы ніяким образом не реагировал, на мой взгляд, на заключення ради що польші стран Балтіяні традиційно жорстко риторики в отношении Росії придержуються, враховуючи те, що тепер сполучені Штати Америки, Європа і Росія думавалися про спільні вже дії. В антихаліфатській коаліції тощо як ви думаєте тоді, яку позицію займе США там дуже складний вопрос. Я думаю, що буде тактичний союз проти ІГІЛ, но не коаліція mm -hmm. на подобі антигітлерівской во часі Другої світової війни. Там тактичні дії кооперації. все тому що Росія все більше більше буде тягиваться в конфлікт на оцінка кримських подій, якщо і буде вона не, не, не буде, буде острою, не ніяких никаких санкцій або не буде пов'язана з стосунком беспокойство в данной ситуации. то есть ничего нового не будет. Зрозуміло.